Дякую, що залишаєтесь на цьому каналі. Лайв-студія «День» триває. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Нагадаю, що сьогодні зранку стріляли в авто першого помічника президента України Сергія Шефіра. Поранено водія. Він зараз знаходиться в Феофанії. Ми надалі триматимемо руку на пульсі подій. Вже в попередньому інформаційному часі ви чули думки експертів, яких ми долучали до нашого ефіру. Інформація оновлюється буквально щохвилини, тому дивіться 7 канал, дивіться лайв-студію «День», і ви будете у курсі всіх останніх новин щодо цієї резонансної справи. Цю інформаційну годину ми почнемо з такої теми. 82% опитаних українців помітили покращення стану доріг та збільшення їх ремонту протягом останнього року. Про це свідчать результати опитування, яке провела соціологічна група «Рейтинг». Зазначається, що у 2020 році таких було 76%, у 2018-2019 близько 60%, водночас 17% протилежної думки. При цьому найбільшу заслугу в тому, що в Україні покращуються дороги, респонденти віддають президенту 36%. А ось 33% вважають, що це заслуга місцевої влади, 8% – Міністерства інфраструктури. Далі на цю тему будемо спілкуватися з Дмитром Рибалкою. Це начальник служби автомобільних доріг в Одеській області. Пане Дмитро, я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що долучилися. Ось щодо тієї статистики, яку я щойно озвучив, 36% з опитаних вважають, що хороший стан дорожнього покриття у нас в Україні завдяки президенту Володимиру Зеленському. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою українців? Ну, я думаю, однозначно так, тому що, відповідно, ця вся програма «Велике будівництво», яка зараз триває, вона... і створена, і контролюється саме безпосередньо президентом. Проте треба говорити про те, що є ще люди, ну, такий державний менеджмент, так, який впроваджує цю програму безпосередньо, не витрачаючи зайвий час на інші там бюрократичні процедури, а це зводиться просто до такої сухої, нудної роботи, коли всі процеси вже на сьогоднішній день відлагоджені, і відповідно просто це все за такою процедурою, вже, скажімо так, обов'язковою, проте бюрократичне, так, воно працює. І, звісно, це заслуга і президента, і усієї команди, яка на сьогоднішній день впроваджує ці зміни. Знаєте, вчора в Верховній Раді презентували проєкт бюджету 2022, і те, що стосується ремонту доріг, то в наступному році поки що планується виділити 124 мільярдів гривень, якщо я не помиляюся. Багато хто критикує, що в час епідемії у нас стільки грошей виділяється саме на ремонт дороги. Алло, алло. Так. Пане Дмитро. Так. Багато хто критикує, що зараз в умовах епідемії багато грошей виділяють на ремонт дороги. Ось згідно проєкту бюджету 2022 наступного року передбачено 124 мільярдів гривень. Як ви можете це прокоментувати? Ну, тут насправді все просто. Якщо ми пам'ятаємо минулий рік, коли дійсно був такий хейт, як сьогодні прийнято говорити, з приводу того, що там гроші мали йти там на ковідну, на боротьбу із ковідом, проте всі забувають, що є така така програма щодо коштів, які надходять на боротьбу саме з коронавірусною інфекцією, а також нам з наслідками і з її подолання. Тобто в тому також і економічні наслідки, треба також про них згадувати. І якщо ми сьогодні, підсумовуючи минулий рік, пам'ятаємо, що було економістами нашої України, незалежними, до речі, підраховано саме мультиплікатор, який скажімо так, ті наслідки можливі економічні завдяки цій програмі, які відбулися. Тобто, якщо не було б цього, якщо б люди не отримували заробітну плату, якщо б бізнес не працював, ну, скажімо так, в околодорожній сфері, то, звісно, і економіка країни, ну, я думаю, що трошки в негативний такий результат був, ми помічали би на сьогодні. Дякую вам, пане Дмитре, за те, що долучилися до нашого ефіру. Дмитро Рибалка, начальник служби автомобільних доріг в Одеській області, був з нами телефоном. Я нагадаю, що 82% українців задоволені станом доріг. Такі результати дослідження соціологічної групи «Рейтинг».